29 листопада у Калуському міськрайонному центрі зайнятості відбувся день відкритих дверей для дітей із пониженим слухом спецшколи-інтернату номер 2. Мета заходу – проінформувати учнів про принципи діяльності служби зайнятості, послуги, які вона надає, а також допомога у питанні професійного вибору в сучасних соціально-економічних умовах. Такі заходи у Калуському міськрайонному центрі зайнятості проводяться доволі часто – 3-4 рази на місяць. І все це для того, щоб допомогти учнівській молоді зорієнтуватися з потребами на сучасному ринку праці, проаналізувати, які саме професії є актуальними, а також уникнути складних помилок при їх виборі. Заходи ці достатньо позитивно впливають на наших молодь, тому що потреби на ринку праці зовсім по-іншому постали перед нами, і ми саме допомагаємо учням в цих проблемах. Тому що питання вибору професії надзвичайно складне, і до нього треба підходити з розумінням, з проводити правильний аналіз. Ми саме допомагаємо як спеціалісти уникнути складних помилок при виборі, тому що достатньо часто відбувається це з молоддю. Тому що є такі моменти, коли людина обирає професію, проходять роки, людина проводить час на навчання, батьки проплачують шалені кошти. Ось, а в кінцевому результаті професія, яку обрали, це не її. Це дуже гірко відбувається в подальшому житті, і все ж таки навіть в років 20 і 30 людина проходить перекваліфікацію, тому що професія – це є справа, та якою ви будете займатися на протязі цілого життя. Провідний спеціаліст відділу підтримки безробітних Аліна Абрамець детально розповіла дітям, як правильно користуватися терміналом із пошуку вакансій, яку інформацію можна почерпнути за допомогою цього електронного пристрою. Із великим зацікавленням вони переглядали папки із описом професій, які їх приваблюють. Профконсультант Центру зайнятості наголошувала на правильному, обдуманому та свідомому виборі професії, враховуючи при цьому свої інтереси, нахили, здібності, а також стан здоров'я. При виборі професії саме учні спецшколи-інтернату плануємо і орієнтуємо їх на те, що кожен, зокрема, учень повинен звернути при виборі на стан здоров'я, тому що це достатньо важливий аргумент і фактор, який дає свого роду можливість зосередитися і проаналізувати, тому що це достатньо важливо. Повинна бути при тій чи іншій професії добре включена пам'ять, зорові якості, слух. І це також тестові методики дають можливість зорієнтуватися і підвести такий результат. Для учнів, які навчаються в спецшколі з пониженим слухом, більш пропонуються професії, які менше пов'язані з людьми. Тобто це набувають кваліфікації розкрійника, швачки. Із учнями також проведено профдіагностичне обстеження за методиками, які надають можливість визначити нахили та здібності особистості до певного типу професії. Слід зазначити, що багато інформації про світ професії діти отримують і у своєму навчальному закладі. Ми всі працюємо для того, щоб дітям надати велику інформацію про різні професії, щоб вони надалі могли собі вибрати, що їм потрібно, на що вони здатні, тому що то не кожній дитині властиво обрати ту професію, яку би вона хотіла. Це все залежить від здоров'я дитини, тому що є слабші діти, є сильніші діти, яким легше дається навчання. Ну, але ми націлюємо цих дітей на різними, наприклад, проводимо різні бесіди, виховні заходи, які якраз розказуємо про ці професії різні. Про, наприклад, минулого року я давала відкрите заняття про про різні професії, які потрібні для наших дітей. Запрошувала на це свято до себе стиліста, перукаря, приходив до нас і кравця. Ці люди приходили і розказували, які складності по тій професії виникають. І дітям було дуже це цікаво. Розказували, навіть стиліст проводив 2 майстер-класи зачіски дітям на наших дітях. Їм теж було це цікаво подивитися наочно, як це виглядає. Вихователі, які супроводжували дітей на даний захід, щиро вдячні центру зайнятості за тісну співпрацю. Постійно, Аліна Іванівна постійно до нас приходить в школу, постійно тільки якась нова інформація на рахунок якихось професій, на дітям пояснює, роз'яснює. Ми також її, вона організовує різні
ці екскурсії на підприємства. Ми ходили на екскурсію, на хлібозавод ми ходили. Їхали на ткацьку в Тужилів до Коника, їхали на цю майстерню, їхали, теж їм цікаво було. На калійний комбінат, де різні кондитерські вироби були. Дітям теж було цікаво подивитися, як це все готується. Їх там пригостили, вони теж були дуже задоволені, вдячні. Так що ми дуже вдячні Аліні Іванівні. Наші діти старші класи займаються у професійне технічне училище номер 7. Вони їздять, у них там є заняття конструкції гіпсокартону. І вони проходять це навчання, і в кінець навчального року їм видається сертифікат, документ, що вони засвоїли, пройшли програму, засвоїли це, і вони надалі, що це вже може бути їхня поштовх до їхньої професії. Школярі були дуже задоволені проведеним заходом. Консультація спеціалістів пішла їм на користь, адже в майбутньому вона стане їм у нагоді. Ми дізналися багато цікавого про професію. Очі дітей світилися щирою подякою, і вони пообіцяли приходити ще і ще за новою інформацією.